Вітаю! Мене звати Ярина Бойчук і я є керівником бізнес-школи Українського католицького університету. Хотіла б вам розповісти про топову програму LVBS – Key Executive MBA. Хто приходить навчатися на цю програму в LVBS? Це власники та управлінці малого і середнього бізнесу, які готові до трансформації як у їхніх компаніях, так і персональних, як лідерів. Вони приймають виклики і використовують можливості, діляться власним досвідом та вчаться в інших. Навчання – це завжди можливості. А 2 роки навчання на програмі рівня Executive MBA – це нагода структурувати попередній досвід у бізнесі, отримати знання, актуальні саме тут і тепер, віднайти нові можливості для своєї компанії за підтримки найкращих експертів та викладачів. І все це в колі досвідчених колег з бізнесу, яких об'єднує готовність до зростання та змін як особистісних, так і їхніх компаній. Упродовж навчання створюються такі контексти та атмосфера, які неминуче призводять до нових зв'язків, партнерств, проєктів, ідей і навіть сенсів. А відтак зростають та масштабуються бізнеси учасників і їхній вплив. Тому, якщо ви лідер бізнесу, розумієте, що зміни неминучі, з оптимізмом і вірою дивитеся в майбутнє, то зараз саме час, щоб розпочати свій шлях до успіху серед професіоналів, експертів, колег, які об'єднані спільними цілями, цінностями та довірою. І все це в спільноті LVBS. Отож, до зустрічі в бізнес-школі УКУ.